Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. До Тернополя привезли перші 50 експрес-тестів для діагностики коронавірусної інфекції. Про це повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. За її словами, вони дають змогу оперативно підтвердити чи спростувати в пацієнта наявність інфекції. Експрес-тест одноразовий для кожного пацієнта, може використовуватися в амбулаторних умовах. Результат лікарі отримують до 3-5 хвилин. Загалом до Тернополя має надійти 1500 таких тестів. На них з міського бюджету виділили 60 тисяч гривень, каже Мар'яна Зварич. Нагадаю, що 13 березня до Тернополя привезли тест-систему для лабораторної діагностики COVID-19. Як тоді розповів начальник відділу охорони здоров'я Тернополя Василь Данчак, це 100 реагентів тестів для лабораторного визначення коронавірусу. Їхня вартість – 60 тисяч гривень. Кошти на них також виділили з бюджету тернопільської громади. У Тернопільській області сьогодні не зареєстрували нових підозр на коронавірус. Про це повідомив лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, на дослідженні залишаються 6 підозр на COVID-19. Результати аналізів мають бути до 18-ї години, каже Володимир Паничев. Загалом на Тернопільщині було зареєстровано 20 підозр, 14 з них спростували. В Україні ж є перший пацієнт, який одужав від коронавірусу. Про це сьогодні повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, чоловік з Чернівців. Лікарі зробили йому повторний лабораторний аналіз на коронавірус. Він був негативним. Як розповів Віктор Ляшко, сьогодні пацієнта виписують з лікарні, оскільки за стандартами Всесвітньої організації охорони здоров'я, якщо два тести поспіль показали негативний результат, то людина вважається здоровою. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 13-ту годину на коронавірус захворіли 245 484 людини в понад 160 країнах світу. Від інфекції померли 10 031 особа, видужили 86 035 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи залишається в Італії – 41 035 людей. Там видужили 4440 осіб, померли 3405. Станом на 10-ту годину 20 березня в Україні 26 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 3 летальні. У Чернівецькій області 15 випадків, один з них летальний. У Житомирській області 2 випадки, один з них летальний. У Київській області 2 випадки, в Донецькій – 1, Дніпропетровській – 2 випадки, в Івано-Франківській області – 1 летальний випадок, повідомив Віктор Ляшко. Відсьогодні рятувальники оповіщують жителів області про те, як дотримуватися карантину. Вони записали звук із рекомендаціями тримати дистанцію між людьми та залишатися вдома, уникати місць, де багато людей. Озвучила їх речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, роблять це відповідно до розпорядження Ради національної безпеки та оборони України та Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Сьогодні рятувальники їздили Тернополем та транслювали цей аудіозапис. Як це було, бачила Діана Ярошенко. Це авто рятувальників. На ньому сьогодні з 9:30 до 12:30 вони їздили містом з колонками, через які звучали рекомендації щодо дотримання карантину. Просимо вас не виходити на вулицю без нагальної потреби, не відвідувати місця скупчення людей. Під час перебування на вулиці одягати захисні маски, зберігати дистанцію між людьми не менше, ніж 2 метри, та дотримуватись заходів особистої гігієни. Подбайте про близьких та рідних людей літнього віку, забезпечивши їх усім необхідним, аби їм не довелось виходити на вулицю. Вони їдуть вулицями Острозького, бульваром Шевченка і Руською. Ці поради від Міністерства охорони здоров'я України, каже речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, їх буде транслювати щодня на вулицях міст обласного значення Тернопільщини та по радіо під час карантину до 3 квітня. Ми об'їжджаємо усі вулиці міста Тернопіль та повідомляємо людям про небезпеку та застерігаємо їх від перебування на вулиці, від скупчення, від контактів між собою, щоб запобігти поширенню коронавірусу. Такі оповіщення здійснюються як в місті Тернопіль, в районних центрах та в містах обласного значення. Ми будемо періодично здійснювати таке оповіщення, також застереження записано на носії і поширено по місті Тернопіль через вуличне радіо, через екрани, які влаштовані в маршрутках, на зупинках та в інших місцях. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.
В умовах карантину на Тернопільщині працюють 18 сервісних центрів пенсійного фонду. Про це розповів начальник головного управління пенсійного фонду області Ігор Москалик. За його словами, громадян приймають там лише за умови, якщо в них є маски та якщо люди звертаються з питаннями, які потребують термінового вирішення. Це призначення пенсії при попередньому записі, оформлення фінансової допомоги на поховання людини. Тих, хто звертається за вирішенням інших питань, обслуговують дистанційно. Це головне управління пенсійного фонду в області. 80-річний Василь Пивовар живе в Тернополі. За його словами, отримує пенсію у відділенні пенсійного фонду. Чоловік демонструє маску і розповідає, навіщо прийшов в управління. Хочу подивитися, чи мені перерахували пенсію, чи не перерахували. А ви знаєте, зараз карантин? Знаю. Може, вони вам повідомляли, що дистанційно, чи дзвонити треба? Повідомляли. Ну, не вони, а по телевізору, по радіо говорять. Хочу знати, що робиться. Як по телефоні я дзвонив, вони відповіді не дають, то трубки не підіймають. Іду, попитаю. За словами начальника головного управління пенсійного фонду в області Ігоря Москалика, для отримання інформації просять звертатись дистанційно за номером телефону 23-61-93 або через веб-портал Пенсійного фонду України. Подати заяву про призначення пенсії або отримати довідки можна через онлайн-сервіси. В умовах карантину 284 тисячі пенсіонерів Тернопільщини отримають виплати вчасно у повному обсязі, каже Ігор Москалик. Також хочу вас запевнити, що фінансування виплати пенсії в березні місяці йде в звичному режимі. Тобто у нас графік 4 по 25 число. Повністю пенсіонери вчасно отримують пенсію. Станом на 20 березня вже 80% пенсіонерів нашої області отримали пенсійні виплати. Пенсійний фонд в умовах карантину повністю призупинив виїзні прийоми громадян, зустрічі з трудовими колективами та зустрічі з студентами. Більше про роботу пенсійного фонду в умовах карантину дивіться о 17-й годині. У Чорткові почали дезінфікувати дороги, тротуари, будинки та дитячі майданчики. На цих кадрах ви бачите, як відбувається дезінфекція. Роблять це працівники санітарно-епідеміологічної станції, комунальні служби та пожежно-рятувальна служба Чорткова. Про це повідомив начальник пожежно-рятувальної служби Чортківського району Володимир Закалу. За його словами, вчора ввечері розчином неохлору продезінфікували дороги на вулицях Шевченка, Незалежності та Бандери. Також усі спортивні та дитячі майданчики, лавки, зупинки громадського транспорту в Чорткові. У ці хвилини в Тернопільському парку Національного відродження працівники управління житлово-комунального господарства міста висаджують 30 кленів і 30 кущів золотого дощу. Це всеукраїнська акція «Озеленення України», повідомив начальник цього управління Олег Соколовський. Він розповів, чому вирішили садити клени. Ми будемо висаджувати 15 кленів фламінго і 15 кленів друмонді саме в парку Національного відродження. Треба сказати, що не просто висаджуємо, а ми висаджуємо на тих місцях, де раніше вони вже були вирізані. Тобто вони досягли свого критичного віку і на даний час вже є просто пеньки. Так от, зараз ми висаджуємо і закриваємо ці зони пусті, без дерев, новими красивими деревами. Саме ці клени ми висаджуємо, тому що розроблена концепція озеленення міста, яка прийнята сесією міської ради, де саме ці різновиди кленів є пріоритетами для висадження. Чому? Тому що клімат міняється, йде суттєве потепління, ми вже спостерігаємо елементи субтропіків на наших теренах, і тому саме ці дерева є якби пріоритетом для висадження. Загалом у тернопільських парках мають висадити 85 дерев. Це парк Тараса Шевченка та Нацвідродження. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня та ситуацію з коронавірусом дивіться о 17-й годині.